Я хочу щиро привітати з першим, будемо казати, таким традиційним відзначенням мисливців на Закарпатті. Цього фестивалю, думаю, багато мисливців чекали. Полював звіра, прогодував сім'ю. Споконвіку мисливців шанували, а від їхніх умінь та навичок залежало, чи виживе людство взагалі. Хоч часи вже давно інші, втім полювання і досі залишається прерогативою справжніх чоловіків. І якщо у світі образ мисливця загалом позитивний, то в Україні до них ставляться вороже. Тож цей фестиваль має на меті розвінчати головні міфи. На жаль, когорта мисливців немає свого професійного свята. Це одне із найстаріших, древніших промислів людства – збиральництво і здобування. Так? У Європі право полювання вже віднесено до основоположних прав людини, і його не культивують на високому рівні. День мисливця задумали та реалізували саме задля формування позитивного образу. Хоч подолати стереотипи бідкаються мисливці надзвичайно важко. Я не вбився. Я перший тот, хто зацікавлений у збереженні цих тварин. Бо якщо я був би таким вбивцем, яким мене малює засоби масової інформації, ті телеекологи, які, через рік-два я не буду мати чим займатися. Ми вилучаємо із популяції слабих, гірших, кращих, а залишаємо, даємо можливість, розмножуємо, допомагаємо йому, щоб воно збереглося і розмножилося. Оце ми хочемо довести до суспільства. Як кажуть бувалі мисливці, на муху беруть не всякого звіра. Головно – старих та кволих, які б не вижили у лісі повному хижаків. Наша головна мета – не таке взяти якогось звіря і принести додому, а поважати того, вивчити його звичаї, вивчити його поведінку. І якщо він достойний, тоді його здобути. І я вже 23 роки проживаючи в Угорщині, вивчив цю, як кажуть, теорію мисливства. І у нас ніколи не підніметься рука і не потягне курок на того звіря, котрий ще не дожив до свого, як кажуть, віку. Уродженцю шаланок пану Олександру випала нагода побувати і на сафарі. Добра частина експонатів, особливо екзотичних тварин, його трофеї. Тут і африканський бородавочник, і антилопи гну, та інші незвичні саванні звірі. Перший раз у Намібії і полював за один тиждень, за 7 днів полювання 27 тварин. За білохвостим гну ганявся більше як 4,5 години за одним садом. І там теж іде полювання плановане. Ніколи не дозволять, бо було стадо більше як 120-130 голів. І в тому стаді було 7 таких биків, котрого можна полювати. Презентовані трофеї із закарпатських мисливців – кабани, косулі, лисиці та навіть вовки і хижі пернаті. Окрім цього, відвідувачів дивували і художніми, і не тільки виробами на мисливську тематику. Загалом локацію фестивалю розділили на кілька секторів – пізнавальну, активну та розважальну, що неабияк сподобалось гостям заходу. Дуже гарно, весело, і погода посприяла ще. Гарно підготувалися, не браконьєрство, да, можна чимось поучити, маленьких можеш заохочувати. Приділили увагу і мисливським собакам. Вірні чотирилапі – не тільки надійний партнер, але й незамінний помічник для кожного чоловіка на полюванні. Мисливець без собаки нічого не зробить. В тому разі, якщо треба знайти і подати. Є ситуації, коли під ранок уходить, собака обов'язково його наздожене і подасть. Тому що це важлива умова. Якщо під ранки залишаються, це трагедія. Ну і для розвитку шкідників теж саме. Тому що під ранки потім добираються лисицями, які мають чим харчуватися і успішно розмножуються.
Масштабне тематичне дійство продемонструвало культуру і традиції полювання. Тут також показали, чим насправді займаються мисливці. Загалом відвідувачі залишились задоволені. Приємно те, що саме у нас на Виноградівщині мисливці з усієї області взялися організовувати такий фестиваль. І є дуже він, здавалося, перший блін комом, але тут якраз навпаки вийшло, що в перший раз і він вийшов досить таки непоганий, досить хороший. Позитивні відгуки гостей, високий рівень організації та цікавість до мисливської теми відповідають на запитання про традиційність фестивалю. Тож у Шаланках відтепер щороку відзначатимуть День мисливця.